Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас інвертор 12220 вольт від компанії Baseus. Чиста синусоїда 500 Вт номінальної потужності. Інвертор дуже довго їхав з Китаю, і поки він доїхав, він вже, можна сказати, не знадобився в цьому сезоні. Брався він для котла. І поки він доїхав, то вже не було відключень світла, і навіть ще не перевірявся. Я його відкрив, так подивився, це замовлявся для родичів, використання чисто для котла і, можливо, інколи для інверторного холодильника. Так, невелика потужність у нього. Зараз подивимося, що він може і що входить в комплект поставки. Значить, така в нього коробка компактна, невелика. Вага разом з коробкою 1070 грам лише. В комплект входить сам інвертор. Ось так він виглядає. Дроти для підключення до акумулятора і для прикурювача окремий дріт. Можна підключати у прикурювач, але там потужність обмежена, здається. І також в комплекті є сумка типу чохол для зберігання самого інвертора. Давайте подивимося, як він туди поміститься. Ну, в принципі, з дротами можна помістити, але тоді корпус, напевно, може поцарапатися. Виконаний інвертор в такому корпусі, досить красиво виглядає. Вентилятор для обдувки. З цієї сторони у нас роз'єм для підключення акумулятора. Роз'єми однакові щодо крокодилів, щодо прикурювача. Подивимося ще додатково. Кнопка для включення. І що в нас вказано? Значить, 500 Вт номінальна потужність. DC input 12 вольт 20 А максимум. Це Cigarette Lighter Connector типу прикурювач 20 А максимум. І 60 А максимум для крокодилів. Output 200-240 вольт. Цікаво, що вони вказали такий широкий діапазон, але напруга, здається, її не можна вибирати. Type-C окремо, який підтримує різні стандарти заряду і 12 вольт, і 5 вольт. Ну, взагалі, Baseus фірма вважається непоганою з точки зору виробництва різних гаджетів, різних зарядних пристроїв і так далі. Тому цікаво, протестуємо. З цього боку штекер, який підключається до інвертора. Самі контакти, схоже, що позолочені, виглядають класно. З цього боку начебто латунні мідні, але магнітяться. Як і у більшості інверторів, якийсь сплав. Цікаве підключення, що дріт, типу обжатий з цієї сторони, і йде перемичка ще на цю сторону для збільшення перерізу струмовіддачі. Непогана реалізація така. Ну, такі крокодили загалом якісні, уникають можливості десь там короткого замикання, типу максимально ізольовані, ну, але не чиста мідь, магнітяться. Самі дроти мені схоже, що то лужена мідь. Не алюміній, а лужена мідь. Він такий дуже м'якенький, типу силіконова ізоляція. Ну, до дротів немає питань. Ферритове кільце для зменшення фонових завад. І роз'єм прикурювача. Також досить якісно виглядає. Можливо, всередині є запобіжник, але не точно. Можливо, цей запобіжник саме в інверторі всередині знаходиться. Вага самого інвертора 664 грами. Задня кришка інвертора прикручена на 6 гвинтах і прикрито такими закривашками 6 гумовими. Задня кришка тримається лише на гвинтах. Просто відкрутив їх і кришка знімається без ніяких проблем. Бачимо на платі багато флюсу невідмитого, але звісно, що вони використовують, напевно, якийсь флюс, який не потребує змивання, не активний, але все одно могли би краще відмивати. Бачимо два запобіжники, які впаяні в паралель по 40 А.
Типу максимально 80 А може братись струм з акумулятора. Довелось відпаяти роз'єм, тому що цей роз'єм сюди впаюється, а потім прикручується на двох гвинтах, і до одного є доступ, а другий знаходиться вже під платою, тому тільки за рахунок випаювання роз'єму. Значить, бачимо транзистори, 4 штуки і 4 на радіаторах встановлені. Такі невеличкі радіатори, ну, на 500 Вт, можливо, їх і достатньо, якщо є активне охолодження. Трансформатор вказана потужність 500 Вт. Два діоди, бачимо маркування. Наскільки я так дивився по платі, схоже, що тут плюс-мінус приходить і йде зразу на транзистори якісь польовики, напевно. І схоже, що на базі цих транзисторів виконаний захист від переплюсовки, тому, скоріш за все, захист є, але я точно не впевнений. Кнопка для включення. На платі розміщується на цій вертикальній. На базі цієї плати реалізоване все керування, і нарізання синусу, і керування дисплеєм. Ось бачимо шлейф до дисплея, який підключається. Там буде відображатись напруга і заряд акумулятора, напевно. І цей шлейф підключається в цей роз'єм. На платі бачимо шим-контролер, здається, EG3525. І, напевно, схоже, що процесор. Маркування, в принципі, його видно. Потім подивлюся. Тут ще дві якісь мікросхеми. Треба буде подивитись, за що вони відповідають. Масивний дросель, як для 500 Вт, досить такий великий дросель. І конденсатор для зладжування синусу. Разом з дроселем працюють в парі. І це ще якийсь LC-фільтр, напевно, під конденсатором розміщується. Вхідні конденсатори по живленню акумулятора 25 вольт 1000 мікрофарад. Високовольтний 450 вольт. 450 вольт 220 мікрофарад високовольтний. Так, значить, по транзисторам це у нас низьковольтна частина, напевно, і високовольтна. Дуже складно подивитися, які там транзистори. Я зараз спробую. І на екрані покажу даташит, якщо знайду. 076 R5N. Це ось ці транзистори, які, напевно, низьковольтні. І ці 4. 60R09 6FP. Транзистори всі розміщені на термопрокладках. Ізольовані болти також. Вентилятор. Вентилятор видуває назовні. Ось його маркування. Brushless fan. 0,2 А, 12 вольт. Тут розміщується плата цих роз'ємів Type-C і USB. Там розміщуються дві розетки, такі універсальні, типу європейський і китайський формат. І бачимо, є ферритове кільце також на розетки, що в цілому непогано. Іграшковий інвертор виглядає, але 500 Вт, я думаю, свої він буде тягнути нормально. Ще хотів показати стосовно гнізда живлення. Бачимо, тут лише два силові контакти, а на цьому прикурювачу бачимо 4 контакти. Тут в роз'ємі я бачу лише один контакт додатковий. Ну, ці контакти додаткові треба для того, щоб інвертор розумів, що підключений інвертор через прикурювач, і щоб не можна було взяти за великий струм, обмеження 20 А максимум. Але я не знаю, чому лише один контакт там всередині. Цікаво. Ну, можливо, якось цей контакт замикається із силовим, типу, і дає інформацію, що треба обмежити струм. Ще зверну увагу, що на платі діод, здається, і він, побачимо, якби зірваний. Можливо, це я, коли під час розбирання його зірвав, бо все досить так компактно зібрано. Ну, я зараз його поправлю, впаяю, бо так він наче контакти має, але трохи змістився з свого місця. З цього боку бачимо встановлена мікросхема, чи можливо то мікроконтролер, і багато лапок підключених до
порту, який йде до дисплею. Напевно, відповідає от за роботу також дисплею і частково за сам інвертор, напевно. Зібрав інвертор. Зараз буду підключати до лабораторного блоку живлення. Такий роз'єм, дуже якісний. Туго вставляється і має тримати свій струм. Коли потрібен лабораторний блок живлення, він починає глючити. Підключаю через DC-DC-шку, подивитись, яка напруга буде мінімальна і так далі. Давайте відразу подивимось по напрузі, наскільки вона відповідає. Цей прибор більш-менш точно показує. На інверторі відображається із суттєвою затримкою напруга. Ну, десь в 1/10, можливо, похибка, але в принципі то не критично для такої техніки. Так, 1/10. Коли ми підключаємо через крокодил, які йдуть в комплекті, а не через прикурювач, то у нас вентилятори в інверторі працюють завжди, вони не відключаються. Включили 220 вольт і все. Вентилятори постійно працюють. А коли через оцей шнурок, то вентилятори взагалі не вмикаються, типу потужність невелика. Можливо, по температурному датчику вони включаться, але схоже, що ні. І тому, якщо підключаємо через прикурювач, у нас він стає, можна сказати, безшумним, а через крокодили вентилятори шумлять дуже сильно. Зараз я його включу, затискаю кнопку і чуємо цей звук вентилятора, ну, досить суттєвий шум. І потім взагалі відключається, можливо, через хвилину, десь часу, якщо немає навантаження, напевно, на виході. Давайте почекаємо. Все, інвертор вимкнувся. Напруга типу нормальна, ну приблизно десь до хвилини часу він пропрацював. Це, напевно, якийсь режим енергозбереження, але, відповідно, якщо треба заживити якесь невелике навантаження, тих же там 50 Вт, я не впевнений, що він буде працювати довгочасно, то, ну, чи якихось Вт 20-30, наприклад, той же ноутбук. Ще перевіримо цей момент. Давайте подивимось по напругам. Значить, струм споживання зараз бачимо який. Додаю напругу. Чутно, що вентилятор заживлений напряму від джерела живлення. Ну, от зараз 15 вольт. На вході 15,2. Цікаво, вже напруга на виході 240 вольт. Все, висвітив помилку, але цікаво, що це аж 16 вольт була напруга. Ну і напевно він не стартане при такій напрузі. Висвічує помилку. Так, 15,5 у нього включається помилка. І бачимо, при такій напрузі виходить у нас вже споживання в нього 15 вольт на 1 ампер, ну 15 Вт рахуємо, холостий хід. Типу, чим більше напруга, тим холостий хід у нас збільшується. Ну, трошки менше, ніж 15 Вт, але близько до того. Відповідно, я зменшую напругу і чую, як вентилятор зменшує свої оберти. Значить, при 12 вольтах споживання вже відчутно менше. 0,7 ампер на 12 вольт, ну це там близько 10 Вт, напевно. Зменшую ще напругу. 11 вольт.
Бачимо, на виході вже 212 вольт, а не 220 чи 230. Напруга просіла. При такій напрузі холостий хід 7,3 Вт. 10 вольт ще працює. 200 вольт на виході. І видав помилку Е02. Ну, десь 10,2, там до 10 вольт це самий мінімум, при якому він може працювати. Але, відповідно, напруга вже на виході занижена. Споживання при такій напрузі з холостого ходу 6,5 Вт. Ну і пройшла ще хвилина, і він вимкнув так само генерацію на виході. Режим енергозбереження. Ще вирішив підключити через прикурювач, подивимось, який буде холостий хід. Цікаво, бачимо, що 43 мА споживання у виключеному режимі інвертора. Типу, і від крокодилів, і від прикурювача таке саме споживання приблизно. Що навіть коли ви просто підключаєте до акумулятора, відповідно енергія буде втрачатись. Ну, але це споживання невелике, воно приблизно пів вата при такій напрузі. Бачимо, при цій напрузі 41 мА при 10,5 вольтах. І при 15 вольтах також 40 мА. Ну, типу, струм однаковий, напруга змінюється, але відповідно у ватах потужність також буде більше споживатись при більшій напрузі. Включаю інвертор. І зараз він працює в безшумному режимі. Вентилятор ми взагалі не чуємо. 15 вольт на вході і 0,7 ампер майже струм. Виходить близько 10,5 Вт споживання. Зменшую напругу. І при такій напрузі 5,2 Вт споживання. В принципі, при такій напрузі невелике споживання. Зараз почекаю, подивлюсь, чи в режимі прикурювача так само він буде виключати вихід. Давайте дам йому 12 вольт. Стандартну напругу, щоб на виході напруга була також правильнішою. 228 вольт зараз бачимо. І почекаю, чи він вимкне напругу на виході без навантаження. Все, напругу вимкнув на виході. Типу у вас підключені крокодили або прикурювач, це не має ніякої різниці. Все одно він вимикає напругу на виході без навантаження. Так, хочу перевірити, яка буде синусоїда на виході. В залежності від напруги включаю інвертор. Цікаво. Бачу тут, ну не там, де перехід через нуль, але такі заруби на синусоїді. От в одному місці, в другому. Ну, взагалі така синусоїда, вона дуже-дуже імітована. Типу видно, що невелика частота шим-сигналу, який нарізає синусоїду. Цікаво. Відповідно, зменшує напругу і бачимо, амплітуда зменшується, збільшується, ніякої стабілізації немає. В якийсь момент бачу, все-таки є певна стабілізація. От перехід від 12,5 вольт, я далі збільшую і змінилася амплітуда. Бачимо на виході 215 вольт, типу якась стабілізація все одно присутня. Така ступінчата. Тут бачимо 230 вольт, збільшую. І зменшилась напруга до 213. Далі збільшую ще. Інвертор вимкнувся. Ну, а далі вже немає стабілізації. Ну і при 10,5 вольтах синусоїда, ну, амплітуда напруги, частота правильна, амплітуда, ну, замала, типу 200 вольт лише. Зараз ще перевірю цим приладом. Підключив кліщі в режимі True RMS, вони вимірюють, типу, більш точніше, ніж інвертор, я думаю. Бачимо, при напрузі на вході 15 вольт, на виході вже 250, а інвертор відображає 240 лише. Збільшуємо ще.
Ну оце вже програмна така реалізація, щоб він більше 240 не відображав, але дивіться, 260 вже на виході. Це вже обман. Ну так, видав помилку, але вже 260, скільки там, 5 було, напевно. Ну от на виході 260, він відображає 240. Ну це тільки так китайці можуть. Ну видно, що амплітуда синусоїди збільшується, зменшується, а інвертор відображає 240 на виході. Добре, значить 230 вольт, 227 на інверторі, типу 4 вольти похибка. 220 давайте. 220, 218, тут 2 вольти похибка, ну 3 вольти. Відбулася стабілізація переключення, 233, 229, також близько 3-4 вольт. Так, цікаво. Значить, 200 вольт на виході по кліщам. 200 так само на інверторі. Добре. Зменшуємо ще. Угу. По нижньому діапазону ще нормально. Там питань, в принципі, немає. 200 вольт 200, ну, майже точно. А от по верхньому діапазоні, ну, це треба не мати совісті взагалі, щоб так відображати. Ну, це жах. 260, а він каже 240. 20 вольт розбіжність. Ну, це чисто вони програмно так обмежили, щоб типу клієнта не запугувати, що на виході 260, а він каже там лише 240 вольт. Підключив інвертор через прикурювач до акумулятора вже без пониження напруги. Перевіримо на потужність. Значить, включаю інвертор. Працює зараз в безшумному режимі. Синусоїда на виході, споживання близько до 1 ампера. Підключаю навантаження. 130 Вт навантаження. Синусоїда така на виході. От, куча спотворень, вона така не ідеальна, без навантаження. По амплітуді трохи просідає, але не сильно загалом. При такому споживанні на виході приблизно коефіцієнт корисної дії 90%, там плюс-мінус, звісно, враховуючи точність цих приладів і методи вимірювання. Як синусоїда у нас також коливається по амплітуді. Бачимо ці скачки від 200 вольт, напевно, до 220. Стосовно нагріву, по корпусу відчуваю, що є легенький нагрів, але не сильний, в принципі. Це, нагадую, інвертор працює з вимкненим вентилятором взагалі. Я не знаю, чи в такому режимі він включить вентилятор, коли буде перегріватись, а можливо і не включить взагалі. Бачимо напругу на виході 209 вольт, 209, 211, ну видно, що вона змінюється в залежності від амплітуди синусоїди так само. Ці кліщі бачать ці скачки до 220, цей не встигає зафіксувати, але цікаво, що тут 200 вольт, 210, 200 вольт. Ну, що це за точність приладів? Зараз перевіримо перевантаження по виходу, коли підключено саме через прикурювач. 10,5 А бачимо. Десь 150 Вт у нього межа по відключенню в режимі прикурювача. І вимкнув вже споживання. Ну, от десь там близько 145 Вт. Ну, грубо кажучи, десь 150 Вт у нього межа по прикурювачу. Залишу працювати інвертор в такому режимі, близько 130 Вт, і подивлюсь, як нагріється корпус з часом. Бо
без вентиляторів, ну, цілком ймовірно, що він може нагрітися. Якщо його залишу у вертикальному положенні, можливо, йому буде легше охолоджуватись, тому що буде природня вентиляція, гаряче повітря буде підніматись наверх, але в такому форматі корпуса він в більшості випадків саме буде лежати от в такому виді на поверхні, ніж стояти вертикально. Тоді йому треба піднижче якісь підкладки підложувати, тому що там йде забір повітря. Що це за синусоїда? Що за стабілізація? Інвертор працює на такому навантаженні вже 22 хвилини. І давайте поміряємо його температуру на корпусі. Хоча б 54 градуси. Ну, от в цій частині нагрів досить суттєвий. Це при тому, що через корпус передається. І задній давайте поміряємо. 54. Ну, до 54 градусів температура. Так, начебто і працює в цілому. Але я би на місці виробника якісь мінімальні оберти сюди зробив, щоб хоча б якась легенька продувка була. Тому що якщо корпус 55 градусів, то всередині транзистори там і до 100 градусів можуть доходити. Щоб легенько продувати його і не буде цих різких перепадів по температурі, можна додати сюди якусь плату регулювання обертами вентиляторів, якщо є необхідність, щоб працювало на невеликій потужності, не шумів і сильно не перегрівався. Ще хочу для порівняння показати синусоїду на виході, яка в мене з розетки. Вона також там може і не ідеальна, але все одно набагато кращий сигнал, ніж на виході з інвертора. А це на виході з інвертора. Під навантаженням 125 Вт. 58,5 градусів максимальна температура на корпусі. На вихід інвертора підключив невелике навантаження, ноутбук 20 Вт споживання у нього. І подивимося, чи виключить інвертор при такому споживанні вихід. Може буде вважати, що це невелике споживання і активується режим енергозбереження, але поки що вже хвилину працює, наче немає відключати. При такому невеликому споживанні синусоїда на виході вже має кращий вигляд, ніж при 150 Вт. Цікаво, як вона буде виглядати при 500 Вт споживанні. Споживання зменшилось навіть до 13 Вт, інвертор вихід не вимикає, все нормально. А от температура на корпусі все одно велика. 60 градусів з верхньої сторони. І до 64 зі зворотньої сторони. Підключив інвертор напряму до акумуляторів літій-залізофосфатних 4 комірки, не від прикурювача, відповідно вентилятори постійно працюють. Синусоїда, в принципі, без навантаження нормально. Даю навантаження. Навантаження 524 Вт. Дивимось на синусоїду. У мене таке враження, що при такому навантаженні і при підключенні не через прикурювач, що і синусоїда краще і менше спотворень. Струм з акумулятора бачимо 45,2 А. При такому споживанні коефіцієнт корисної дії виходить близько 90%. Температура на виході з інвертора близько 40 градусів. 43. Температура корпуса близько 42-45 градусів. Якщо додаю ще навантаження близько 20 Вт, інвертор виключається. Пробую запустити знову і знову виключається. Ваттметр не фіксує, він трошки довше думає, але от, десь межа близько 520-530 Вт і
виключає навантаження. При навантаженні 510 Вт інвертор вже працює 12 хвилин, в принципі все нормально, синусоїда більш-менш стабільна. Мені здається, при такому навантаженні і при підключенні через крокодили він працює краще і генерує кращу синусоїду, ніж коли від прикурювача і навантаження було менше. Зараз спробую сюди підключити навантаження менше. Корпус нагрівся до 54 градусів. Цікаво, синусоїда взагалі не здригається, коли даю навантаження. Зараз включив 500 Вт навантаження. Виключив. Включив. Виключив. Ну, невеличкі коливання є, але майже непомітні. І зараз підключаю навантаження 120 Вт. Відключаю. Підключаю. Відключаю. Підключаю навантаження і амплітуда зменшується. Відключаю, але синусоїда загалом нормальна. Я не можу нічого сказати. Це при навантаженні 130 Вт. Тому у мене таке враження, що інвертор працює гірше саме в режимі, коли підключений від прикурювача. І там активується якийсь режим енергозбереження і починає гірше працювати. А так від крокодилів цілком нормальна синусоїда і тягне потужність, там загалом питань немає. Стосовно фази і нуля на виході, і на одному провіднику, і на іншому немає чіткого нуля. Тому якщо вам треба для фазозалежного котла, один із виходів потрібно занулити чи заземлити. Тому що інвертор ніяк не з'єднаний з мережею будинку, він не має підключення до землі і тому, відповідно, у нього немає чіткої фази і нуля. Стосовно роботи з котлом, ніяких проблем. Якщо у вас котел не фазозалежний, то працює без проблем. А якщо фазозалежний, то один із виводів занулюємо. Інверторний холодильник також працює нормально. Для нього це невелике навантаження, тих 100-150 Вт. А от звичайний компресорний холодильник, у якого пускова потужність там може бути і 1000 Вт, я думаю, що він не запустить. Але зараз заради експерименту спробую. Підключаю холодильник. Кліщі вимірюють максимальний пусковий струм. Вони не мають функції Insurance, але все одно щось може зафіксують. Запускаю холодильник. Кліщі не зафіксували. То бачимо, що інвертор не витримує перевантаження і вимикається. Стосовно USB, вони працюють як і при вимкненому інверторі, так і при включеному, тому в цьому проблем немає. Ну і базово вони взагалі роблять непогані ці зарядні пристрої, Type-C, USB, тому я думаю, в цьому плані вони реалізовані нормально. Power Delivery і інші протоколи в мене немає чим перевірити. Але треба розуміти, що такі інвертори вони купуються не заради USB, а більше для 220 вольт. Тому що можна придбати звичайний перехідник, прикурювач і мати USB-вихід так само. Коли підключаємо на вихід розетку такого формату, то цей USB-роз'єм трохи прикривається. Якщо плоска вилка, то немає ніяких проблем. Загалом все перевірив, що планував. Такий інвертор, в принципі, наче і виконує свої задачі, але чи коштує там він свої гроші? Якби він коштував $40 чи 50, то, напевно, був би класний варіант. Такий стильний дизайн у нього, зручний корпус, не займає багато місця, можна і в автомобіль покласти. Можна з тим же котлом використовувати. Має право на життя, а чи варто його купувати, тут уже нехай кожен вирішує для себе. Всім дякую за перегляд і гарного дня!